Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав. Ця звирушлива пісня у виконанні сімейного творчого дуету Ірини та Олександра Гульбінас – частина концерту у стінах 4-ї музичної школи, на якому криволіські митці підбивали підсумки благодійного проєкту «Музика заради життя». Його головною метою став збір коштів на придбання дронів для наших захисників. До акції долучилися понад 7 тисяч містян – бізнесменів, митців та насамперед музикантів. 13 музичних школ, з них одна художня залучилася до нашого заходу. Заходів було більше 46. Також хочу сказати, що в нашому заході брали участь в нашому проєкті і сімейний дует Ірини Олександр Гульбінаси. Вони чудовий концерт на базі Криворізького міського коледжу, музичного коледжу провели. Загальна сума, яку вдалося зібрати під час концертів, майстер-класів, ярмарків та виставок художніх робіт, склала понад 300 тисяч гривень. Цього вистачило на придбання 12 дронів. Організаторами проєкту виступили міське управління культури та асоціація «Арт-культура». Сьогодні маємо змогу саме придбати таку кількість велику дронів для наших військових. Я вважаю, що будь-яка допомога – це на сьогоднішній день дуже важлива для наших військових, тому маленької допомоги немає, продовжуємо донатити і працювати у цьому напрямку. Ще один БПЛА за власною ініціативою придбали активісти ГО «Арт-культура». Керівники мистецьких закладів, батьки вихованців та усі небайдужі містяни розуміють – ситуація на фронті напряму впливає на те, що відбувається тут, у тилу. Виступів було в нас не один виступ, сольні виступи оркестром були, долучалися, так ще ми долучалися. Ми працюємо, мабуть, більше, тому що треба більше працювати, там на передовій хлопці більше працюють для того, щоб ми гарно навчалися, гарно вчили дітей, а діти гарно навчались, тому нам треба працювати в 5-10 разів краще, більше, щоб їм було там краще. Усі придбані FPV-дрони під час заключного концерту передали захисникам з військової частини 72-24. Хочу подякувати «Арт-культурі» вже котрий раз. І я сидів, спіймав себе музика заради життя. От оркам буде добра музика. Та на цьому благодійно-мистецькі проєкти не закінчуються. Дроновий марафон передає естафету новому проєкту на підтримку ЗСУ «7 пікапів, 7 районів», який вже стартував.